Сьогодні і на завтра, щоб все було у вас добре. І з любові. Дякую. Це вам. Дякую. Дуже сподобалося. Дуже сподобалося. Ну так. Тому що несподівано, бо йду в інших справах, а тут таке приємне. Дякую. День Святого Валентина – це не лише серенади і романтика. Адже є люди, які в цей день почуваються самотніми або нещасними. Негативний емоційний стан підсилюють погода та суспільні настрої. Змінити це вирішили тернопільські школярі. Вони провели флешмоб «Тепло сердець», під час якого роздавали перехожим мотивуючі листівки у вигляді сердечок із цитатами відомих. Ідіть впевнено у напрямку до мрії. Живіть тим життям, яке ви самі собі придумали. Генрі Девід Торо. Напевне, саме мене мотивувало те, що проходячи центром міста, навіть коли йду на роботу, звертаю увагу на те, що дуже багато таких одиноких людей, які йдуть, які засмучені, постійно чимось зайняті, говорять по мобільних телефонах. Скажімо, вони навіть не звертають уваги на наше гарне місто. І ми саме стараємося їм, людям, скажімо, їх трошечки, як кажуть, підняти, підштовхнути до завершення таких хороших ідей, планів. Готувалися до флешмобу школярі, кажуть, залишаючись після уроків. Спеціально виготовили сотню валентинок. Ми самі так, з дівчатами, дівчата мені допомагали, ми збирали інформацію в інтернеті, тоді дівчата купляли папір, ми все роздруковували, набирали текст, редагували його, тоді видруковували і самі його вирізали. Дівчата були в захваті. Ідею створити позитивний настрій та подарувати приємні емоції жителям міста школярі підхопили одразу. Робити добро людям – це завжди добре, бо люди, знаєте, такі йдуть сумні, а ти їм дариш валентинку, вони зразу такі в захваті і… Ну, хочеться робити добро, тому що, ну, ліпше зробити щось добре, ніж там просидіти вдома чи грати телефон, ну, щось таке. Насамперед, цей день створений для того, щоб піднімати людям настрій. Тому що ми підходимо до людей, даємо їм цю валентинку, і якщо в них був сумний настрій, вони зразу почуваються щасливо. Мені дуже подобається брати участь в такій акції, тому що ми допомагаємо людям робити хороші справи. Можливо, людина була засмучена, і коли ми підходимо з такою валентинкою, і там є хороша цитата, і ця людина може повеселішати, їй стане набагато приємніше, і вона теж буде дарувати іншим людям добро.